Вся ця історія взагалі з тим голосуванням, вона показує дуже прості речі, і про це також багато говорено. Я дуже коротко по цьому прийдуся, бо, бо це справді це є вікоповні кардинальні речі. Перше, немає вже монобільшості, а це вже все треба ставити крапку. Зеленський втратив свою повноту влади в парламенті. Все, парламент не його. І Він буде тремтячим голосом просити своїх же дати голоси. Звичайно, його голос. Проти 60 тисяч доларів, які олігарх дає за неголосування по якомусь законопроекту, ну це таке, знаєте, поки що щось не дуже воно діє. Але я хочу вернутися якраз в рік тому, тому що рік тому Зеленський розпустив попередній парламент на підставі відсутності коаліції. От, пройшов рік. Дивимося на цей парламент, на цей зелений, замщилий. Запліснявілий, баранний, отарний, худобний зелений парламент. А там нема коаліції. Ви би не хотіли розпустити, пане чудо, в пірях? Розпустіть цей парламент на тій самій підставі, який ви розпустили попередній парламент на тій самій підставі? Але тут ви бачите, ховається за ширку. З Порошенком. Ну, ми в народі, це називається ширка, широка коаліція. Коли вороги об'єднуються, це означає, що пахне грішми. Запахло грішми. Слухайте, 8 мільярдів доларів виходять на арену. Це отой транш МВФ. Вони занюхали, що Порошенко руці свої завжди пхає, в то корито, з того живе. Що ці зелені всі свої руці, вони тільки мріють про те, швидше б дати нам гроші. Бо, по-перше, без МВФ ця країна. Гаплик, говоримо прямо, без цього траншу нам просто вже капут. Ну це вже очевидно. Так ще ж можна розпиляти під шумок, ну наостанок. Все одно ж звалювати з цієї країни треба буде. Також не з пустими кишенями. Слухайте, вони ж думають, як справжні газди. Так, от, коли запахло вісьмома мільярдами, будь-хто буде домовлятися з будь-ким. Ніяких немає ідеологічних розбіжностей. Уже він не шмаркля, а так сопелька така, мила така. Можна руку потиснути, можна там домовитися про зняття всіх підозр, можна знову вернути старий Януковичський у цей принцип бартерів. Я тобі, ти мені, договорнячків. А ви зауважили, що оце, оце домовленості з попередниками це дуже класна українська історія. Кравчук домовився з попередньою компартією. Домовився. Кучма домовився з попереднім Кравчуком. Домовився Кравчук, йому передав владу. Януко, є, Ющенко, який прийшов на місце кучми, домовився з кучмою. Кучма недоторканний, всі справи були закриті, все було окей. Пінчук став мало не патріотом зять Кучма. Янукович домовився з Ющенком. Ющенка ніхто не мочив. Ющенко при Януковичі ще й брав гроші, і це амбарна книга показує. Порошенко домовився з Януковичем. Більше того, Порошенко став кришою для всього бізнесу мафії Януковича. Це все пішло в руки Порошенка, тому він збагатів. Тепер це й домовився з Порошенком. Усі домовляються з попередниками. Це є класна українська традиція. В мафії це називається і в Зеків кругова порука. Вони в тому знаються. І це не від віку залежить. Може бути і 42 роки, але в круговій поруці знається. Не рухну я його. І мене не будуть рухати, так думає, кожен президент цієї країни.